Та абрикоска через при такій температурі вже зацвіте. Он даже навіть я бачу над квітка вже. Навіть бджілка літає. Вже запилює. Бутон вже розпускається. Ну, температура другий день підряд до 25 градусів. Це ще початок, перший день квітня місяця. Але на цьому дереві ще дуже багато роботи для того, щоб отримати смачні абрикоси. Це київський красень, чи красень Київщини. Ви бачите, що вже брунька розкривається. Температури, ну, дивують. То було холодно, приморозка, вже другий день підряд до 25 градусів. Ну, таке буває на початку квітня місяця. Потім може похолодати. Але, друзі, ми для того, щоб захистити абрикос насамперед від небезпечної хвороби моніліоз, інші хвороби даний сорт менше пошкоджують, ну, але моніліоз, ну, досить сильно, любий сорт абрикоса може навіть знищити. Тому ми восени обробили, після того, як спало листя, розчином бордоської рідини 3%. Як робити, є це відео у нас на каналі. Весною при температурі плюс 10, коли було сухо, брунька ще не розпустилася, ми обробили також 3% розчином бордоської рідини. Далі, от завтра, можливо, якщо не буде сильно жарко, то обробимо хорусом. Я даю десь 4 грама на 10 літрів води. Ципродініл, діюча речовина, він вже працює при плюс 5 градусів, але хорус знищує інфекцію, яка є на брунці, через те, що моніліоз, його спори, вони поселяються на гілочках, на бруньках. І от коли зацвіте квітка, то через квітку вони проникають всередину і поширюються по гілочкам, і знищують, вони можуть все дерево, моніліоз може знищити все дерево. Тому обов'язково, друзі, в період цвітіння, як зацвіте абрикос, ну, дотримуючись всіх правил, щоб не нашкодити бджолам, це або вечором робити, або рано вранці, через те, що люба хімічна речовина може нашкодити бджолам. Ми обробимо також або скором, або хорусом, іменно в період цвітіння, додаючи, можливо, якийсь прилипач. Ну, я от рекомендую 3 грама. Я навіть беру 5-6 грам на 10 літрів води. Плюс беру ліпосам, додаю прилипач в баковий розчин. Інсектициди я на абрикоси не додаю. Тут немає там букарки, казарки, яка шкодить. Ну, необхідно дивитися. Можливо, необхідно додати інсектицид, але от в період розпускання бруньки я цього не роблю. Минулому році це дерево добре вродило, воно вже підряд десь дає по 150 кілограм. Ми збираємо, і є такі абрикоси грам по 80, по 90. Ну, це хороший сорт, як я вже назвав, київський красень, або красень Київщини. Це старий сорт, вже йому багато років, але ще з 50-х років. Наш вітчизняний інститут садоводства українського. Тому оце, що необхідно зробити. А далі, що треба після цвітіння буде обробляти вже і від інших хвороб, не тільки від моніліозу, а й від кокомікозу, кластероспоріозу і інших небезпечних захворювань. Але це вже буде потім. Тому, от, друзі, в такому от фазі, в такій, бажано обробити для того, щоб забезпечити захист від досить небезпечної хвороби моніліоз. Підписуйтесь. Ваші подобайки, друзі, дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною широкому колу аграріїв і садоводів, любителів. З вами сьогодні команда Артфюз і Олексій Сирєнко. Коментуйте, а що ви робите в себе в садочку, а як ви захищаєте абрикоси від моніліозу, які ви продукти вносите, в які фази. Це буде цікаво і нашим глядачам, і
всім іншим садоводам, які будуть дивитися наш канал. Тому, друзі, на все добре. Слава Україні!